що оці депутатський аналіз того, як діє Залужний, чин Генштаб і так далі, ну це російська історія. Розумієте? Тобто займайтеся, пишіть закони, або йдіть з Верховної Ради, або щось робіть і так далі. Значить, війною повинні займатися професійні військові. Ви займаєтесь законом. У нас, щоб ви розуміли, щоб Європейський Союз нам остаточно рішення ухвалив, нам треба привести законодавство і приписи по 37 позиціях. 37 областях. Вам є чим займатися. Друге, уряд нарешті повинні зайнятися військовою економікою. У нас немає військового бюджету, військової економіки немає. Власне, уряду немає. Уряд десь на задворках і так далі. Тобто не даремно, що суспільство підтримує ідею уряду національної єдності. В уряді повинні появитися авторитетні, серйозні люди, точно які публічно заявлять, ну, моя ідея, я неї не відмовляюся, що уряд повинні прийти люди, які скажуть, що ми не беремо участь в наступних президентських парламентських виборах, ми готові працювати на країну, на перемогу.